21 тисяча юнаків з Тернопільщини отримає повістки на строкову військову службу. Якщо за будь-яких обставин повістка не надійшла, ще раз нагадуємо, що відповідно до статті 15 закону України призовники зобов'язані в 10-денний термін з початку дії указу президента прибути до військового комісаріату, незалежно від того, чи отримав він повістку чи ні. Призовники, які змінили місце проживання, зобов'язані в 7-денний термін прибути до нового місця проживання, стати на військовий облік. З Тернопільщини призвуть 570 юнаків. Якщо підуть служити, то отримають грошові винагороди. Виплачується дві мінімальні прожиткових мінімуми, це 3700 гривень в разі оформлення на призив. Ці карточки оформляються зразу юнакам на місці, перекидаються ці кошти. Так само передбачено для юнаків, які працюють, збереження за ними робочого місця і середньої заробітної плати. Також передбачено виплата юнакам грошового забезпечення як військовослужбовців. Воно не значне, там до 500 гривень, але вони всі перебувають на повному державному забезпеченні. Це розміщення для проживання, одягання, триразове харчування, навчання. Також юнакам виплачується 8 посадових окладів після звільнення, на якій посаді він проходив. Відповідно, з цієї посади робиться розрахунок. Це від 3 тисяч до 4,5 тисячі гривень отримає ще по звільненню юнаки. Світлана Лазорик, Андрій Бодак. Новини.